Привіт усім! Гляньте, яке стильне дизайнерське платтячко для дівчинки від бренду Adriana Fashion Collection. Воно йде трикотажне, на довгі рукавчики, і ось таку, бачимо, маємо спідничку з завишеною талією. Спереду маємо круглий виріз горловини і також ось такі два гудзики, з допомогою яких розчіпаємо, щоб одягнути платтячко. Ззаду у нас йде все те саме, але також додатково маємо бірку Adriana Fashion Collection. Це платтячко є зі 100% бавовни, дуже м'ягеньке і приємне на дотик. Щоб вдало обрати його розмір, обов'язково дивіться таблицю замірів на нашому сайті ilovemami.com.ua. Хай вам добре носиться!